Для того, щоб отримати дану наліпку, кожен водій може завітати до управління патрульної поліції за адресою провулку Цюбинського, 35/2, та, перевіривши його по базам даних, якщо він не є порушником правил дорожнього руху, він може отримати таку наліпку. Після того, як він наклеє цю наліпку, потрібно все ж таки опублікувати допис з селфі в себе на соціальних мережах, для того, щоб показати усім своїм родичам та знайомим, що ти не порушуєш і ти за свідоме керування на дорогах нашого міста.